Понад 30 мішків сміття зібрали активісти у популярній зоні відпочинку Олександрії, так званих Топольках. Такі акції проводять не вперше. Більше року тому підлітків та молодь об'єднав Олександр, який зараз захищає Україну на передовій. Проте про свою команду не забуває. Ми з ним зв'язуємось постійно, він, якщо каже, там якась акція є, кажемо, з радістю допоможемо, зберемось, підемо брати. Ну, Сашко дуже гарна людина, яка об'єднала нас всіх, познайомила, ми почали спілкуватися, так дружно стали ми. Неформальне молодіжне об'єднання Олександр планував перетворити на громадську організацію «Молодіжна академія». Через війну не встиг цього зробити, однак це не стало на заваді добрим справам молоді. Кожен із молоді повинен долучитися до нас і це зробити разом з нами. Ми дуже добре робимо справу і кожна молодь замість того, щоб курить, пити і так далі, хай прийдуть тут та уберуть і потім тут же ж хай віддихають. До акції долучились підлітки і молодь віком до 18 років. Це учні, студенти, випускники різних закладів. Об'єднало нас одне те, що нас одна людина зібрала, ми почали участвувати в акціях, робити такі добрі справи, скажімо так, убирати, наводити лад в таких місцях. Вже після перемоги молодь збирається реалізувати всі плани та проєкти, прописані у статуті молодіжної академії. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.